Станом на 1 березня 2021 року борг споживачів товариства «Закарпатгазбуд» за газ становив 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Рівень розрахунків клієнтів за спожите цієї зими блакитне паливо становить майже 81%, що на 4% менше, ніж за аналогічний період минулого року, повідомили у товаристві. Лідерами несплати за спожитий природний газ є такі міста, як Ужгород, Мукачево та Виноградово. Їхня заборгованість цих споживачів складає 51,7% від загальної суми заборгованості. Зокрема, понад 22 тисячі закарпатців не сплачують за спожитий природний газ 3 і більше місяців. Найбільше таких боржників в обласному центрі. Загальний борг по Ужгороду станом на 1 березня склав понад 167 мільйонів гривень. У товаристві наголошують, якщо клієнти-боржники наразі не мають можливість сплатити усю суму заборгованості, готові йти на зустріч і борг реструктуризувати. Менеджери товариства «Закарпатгазбуд» дають консультації таким боржникам, розглядають варіанти реструктуризації боргу. Але все ж таки наголошуємо на тому, що згідно правил постачання природного газу, сплачувати за спожитий природний газ необхідно до 25 числа. Безперебійність постачання газу та злагоджена робота всіх сервісів компаній напряму залежить від розрахунків клієнтів. Тож «Закарпатгазбуд» закликає споживачів розраховуватись за блакитне паливо вчасно. Постачальник закуповує газ наперед, так, на наступний місяць. Для цього вираховуються необхідні обсяги для населення, враховуються всі фактори, які необхідні для придбання цього блакитного палива, для того, щоб ми всіх споживачів могли забезпечити. Натомість споживачі розраховуються за фактично спожитий газ в наступному періоді, да? І в той час вони користуються цим енергоресурсом. Тому таким чином здійснюється за стабільне постачання природного газу. Також «Закарпатгазбуд» нагадують, сплачувати за спожитий газ можна і онлайн за допомогою сервісів товариства, сайту 104.ua, чат-ботів 104.ua у Viber та Telegram.